переломи, власне, почалося з кевлару, що попав нам в руки бронежилет, старий якийсь бронежилет. І от якби чули, що є кевларові шоломи, да? І ми той бронежилет взяли, розкорочили і скріпали з нього першу нашу касочку. Зробили каску, випробували, от 10 куль, ціла каска була в лабораторії у БОЗу. 10 куль, жодна куля не пробила, навіть можна подивитися, що жодна куля не прогнула так он вже сильно, щоб достати до голови бійця, якби вона була б на голові бійця. Тут був вставлений кавунчик, він вижив, ми ще його тоді з'їли, тоді чудово це було, що він жодної тріщини на ньому не було, це був як показник, що... Що казка, що щось можна ще рухатися, що це не так складно. Що це досить така проста річ. Взяв і зробив. Ми зробили 20 слоїв, 30 слоїв, 40 слоїв, там, орієнтовно. І подивилися, як воно пробиває. 20 слоїв, 40 слоїв, там, 30 і тому подібне. Коли виявили, це що воно була без макету. Там, 20 слоїв прогіб. Там на 1.5 сантиметра за преград, але не пробиває. 30 слоїв – це взагалі казино. 40 слоїв зайве і тому подібне. Після майже року випробувань, все можливих, яких тільки не було, нам вдалося це зробити. Ну, на даний момент тільки 5 касок. Десь всіки 6, але це так, 2 вже такі кінцеві варіанти, які я не соромлюся і буду впевнений, що якщо я передам на передову, ця каска людина може і забезпечити, ну, і зберегти своє життя, і ну, бути, ну, скажімо так, гарантовано ціль. Звісно, що є стандарти, які оцінюють рівень безпечності. Є стандарти Стаган, Ніч, там різні міжнародні, ну, це міжнародні стандарти, які оцінюють по класах НАТО ці каски. Зараз ми на шляху того, що ми зараз хочемо відправити цю каску в лабораторію на Київ, щоб нам Міністерство оборони, інститут при Міністерстві оборони допоміг її провести експертизу, провести обстріл фахівцем з тої зброї, яка там передбачена, ті міжнародні стандарти передбачають. Власне, оця каска вже готова до того, щоб її вже випробували. Там є ще нас одна каска, ну, скажімо так, зараз покажу тільки 2 таких зразка, яких ми можемо вже зараз відправити. Але, ну, самі знаєте, буде матеріал, можемо більше зробити. Наша задача налагодити це. Зараз будуть зацікавлені люди в цьому, щоб цей процес продовжувати. Ми будемо раді тільки співпрацювати. Безпечно себе почуваєте? Як в танку. Оце наш прес, яким ми проводимо пресування касочок наших. Матриця, це весь інструмент, що ми тут використовуємо. Він працює, бачите. Це наше робоче місце, ми тут готуємо заготовки, ті, що мають сюди вкладати, це накладаємо. І зібрана касочка ставиться, зібраний матеріал ставиться, заготовка. І ось таким чином іде формування, інструмент йде донизу. Відбувається пресування каски. Через 25 хвилин нас не... Витримки при температурі 160 градусів, відбувається висихання клею, затвердівання, і через 25 хвилин можна сказати, що каска готова. Після цього ми виймаємо цю касочку і отримуємо вже заготовки такі, як ви бачите. Електрику всю ми зробили самі. Від контролерів до там, термонагрівальних елементів, це взагалі не предназначено в конструкції. Тобто, ну, це отака база, яку ми своїми ручками взяли і довели до пуття, так само, як і каску. Тобто, кевлар. Взяли від кевлара і зробили каску. Цей вакуумний стіл ми плануємо зробити для того і покрити каску матеріалом, який буде захищати
її від зовнішніх чинників температури, вологості і інших так далі опадів, шквали, вогні і так далі. Не маємо чим зараз з чого виготовляти ці каски. А це дуже вартісний матеріал і коштує там зараз в Україні близько 14 євро. Можна, там чим більше партія дешевша, але зараз у нас таких коштів немає, щоб продовжити це виробництво. Тому звертаємося до всіх небайдужих, якщо когось зацікавить дана ініціатива наша, така громадська, яких ми займаємося, як вже відомо, десь близько року. Тому прошу, якщо є змога, підтримати цей процес і, ну, профінансувати якби частково хоча б закупку матеріалів.